У місті Миргород, це Полтавщина, рибалки виловили з річки страшну знахідку. Замість риби на гачок причепилося тіло місцевого школяра. Дитина навчалася у місцевій школі і зникла безвісті ще напередодні Нового року. При поверхневому огляді тіла експерти ознак насильницької смерті не виявили. Причина та обставини загибелі учня на даний час встановлюються. Попередня версія правоохоронців – необережне поводження на кризі. Придивився ближче, побачив, що то таке, як труп, похожий на маленьку дитину. Я тут часто ходжу рибалить, дня три назад я тут був, його ще не було. А сьогодні виявив. На річці Хорол було знайдено труп невідомої дитини віком приблизно 10-12 років. Як виявилося, даною невідомою особою був неповнолітній, який зник безвісті 28 грудня 2013 року, неповнолітній Барсуков Марк Дмитрович, 2001 року народження.